Підтримати українців гривнею закликають уряд у Федерації профспілок України. За приклад, наводять європейські держави, де під час коронакризи допомагали своїм громадянам і при цьому заощаджували на видатках держустановам. Наш уряд нічого кращого не придумав, як дати мізерну допомогу простим українським людям, простим українським сім'ям приблизно по 70 гривень на рік. Це не більше, не менше, ніж 5-6 таких батонів. Тобто вони вирішили, що вони кинуть людям кістку, кусок хліба протягом року, і люди самі справляться з цими викликами. Час міняти уряд на більш фаховий.